авторський розпис тим і ціни, що є лише у одного майстра. Можна розписувати усе, що завгодно, і навіть новорічні ялинкові прикраси. Сьогодні до нашої студії ми запросили Олену Шапошник. І це майстер, майстриня декоративного розпису. Ми знаємо вже пані Олену, ми вже знайомі з її творчістю, а сьогодні ми вже готуємось до Нового року. І ось такі чудові кульки новорічні, які підходять на ялинку, підходять взагалі, щоб просто прикрасити вашу оселю неймовірної краси. І ось такі кульки вже прикрашають і нашу студію, і такий чудовий декор можна, мабуть, зробити і власноруч. Але я не знаю, як це можуть зробити люди, які не підготовлені. Звичайно, такої, мабуть, краси не буде ні в кого, лише вона у вас є, пані Олено. Це такий для вас великий плюс. Але ж сьогодні ми зможемо показати вам, бо пані Олена принесла з собою навіть і майстер-клас, і таку кульку, з якої починається розпис новорічної ялинкової кульки, і такі гарні ще форми, і все це ми зможемо побачити сьогодні у нашій програмі. Да. Тож, рада бачити вас, пані Олено. Я теж дуже рада, да, в преддверии Нового года. Я, звісно ж, почала рисувати шари, да? От, вони такі легкі в обращенні. От. А як це так? Рисують. Чому вони такі легесенькі? Да, від чого то залежить? Пластмас такий легкий, да? Чорна кулька, да, така. Да. Украсила вот такими вот цветами, да? Вот такими. Это мне дочь даже немножко подсказала. Вот она как увидела цвет голубой, цвет мяты, вот такой вот, да? И он очень гарно. Нежный. Тут, значит, сочетание весны. Да? Вот мне вот так кажется. Вот холодные цвета вроде бы, холодные Ви такие, знаєте, да? Ви знаєте, нібито весна, але я вам скажу, що тут не так все просто. Бо весна весною, а ось такий синій, да, фіолетовий і трошки сніжний колір, білий навіть, якщо ось зараз подивитися на цю кульку, ну вона ж просто неймовірна. Я не знаю, вони всі такі гарні. Да. Справді можна сказати, що така кулька, вона буде прикрашати не лише вашу ялинку. Уявіть собі, якщо ялинка буде, наприклад, ось такого кольору, вся розписна, я собі уявляю, якою може бути гарною ваша домашня ялинка, коли таких кульок може бути, наприклад, 50 чи 100. Так? І можуть бути великі, і маленькі, і можуть бути в одній гамі, і може зробити разные, її червоною чи рожевою. Ну, да, тут і розовий цвіт. Сочетание мятного такого зеленоватого цвета, оттенок фиолетовый, нежно-голубой цвет. Я вот даже принесла в студию краски. То есть тут очень сложная такая вот композиция сама по себе собрана, да, но в сочетании сложных цветов, и также в сочетании сложных цветов. То есть это не просто взял там вот желтый-красный цвет по-простому, да, можно и так сделать, вот, а можно вот именно шар, именно темный фон, черный фон украсить вот так же вот празднично украсить, по-новогоднему и по-зимнему, да, вот тут такой вот как бы дуже класичний. Складні форми, знаєте, пані Олено, ви кожного разу ви обираєте для себе все складнішу і складнішу форму. Коли це були, наприклад, пласкі форми, то це одна справа, там ви обирали дуже складний візерунок. Тут ви вже ще збільшили, мабуть, техніку свою, покращили ще більше, тому що це все в колі, треба продумати її, треба її вписати. Це ж не так просто, тобто вписується кожна квіточка, кожний завиток, і він повинен мати початок, кінець, об'єм, і все це повинно гармонійно потім виглядати вже наприкінці і врешті-решт, коли ви зробили цю кульку. І ще так зробити, щоб ця кулька, коли вона вже висихає, щоб вона ніде не десь, може, там, знаєте, не заломилася, щоб ці фарби добре висохли. Да, это все потом покрывается желаком, вот он дает такой блеск, да, вот этот фон черный, и на нем вот эта роспись. Почему она блестит вот так? Потому что это все под лаком. А плюс я еще и посыпаю вот такими обычными блесками, которые можно приобрести. Да. А не видно навіть, и когда елка будет, и когда елочка будет наша с фонариками светиться, переливаться, и шар будет блестеть. А, я вже бачу, нічого собі, так, от я помічаю такий блиск, але він дуже мілкий-мілкий такий. Мілкий-мілкий, да. Вот такой, вот такой.
така авторська, авторський винахід. Це ви зробили спеціально самі і знайшли такий варіант, аби це підходило для Нового року? Чи там для Різдва, наприклад, так? Да, конечно. Потому что елочка у нас же будет очень долго стоять в квартире. И вот так вот будет украшать вот такими вот шарами. Тут я здесь, значит, дополнила две птички, сделала, да, символ любви. О, такое сочетание. Может быть, кто-то вот ждет свою неожиданную любовь, да? Вот. Ну, или... Так, треба дивитись на ці кульки і загадувати бажання вже коли будуть 12 годин пробивати куранти. Медальйони теж, да? Ага, і це теж на ялиночку можна почіпити. Так, звісно. Це пласкі вже кульки. Тепер ми бачимо, що є різновиди, є ось в такому кольорі. Слухайте, як це гарно, коли вони в одній гамі, ці всі кульки, вони доповнюють одна одну. І ще теж неймовірний варіант, коли ми бачимо ось таку форму, коли є пласка кулька така. Ну, на такій навіть починаючому художнику навіть легше вчитися. На круглій, звісно, це складна форма. Круг, шар, да? Тут ще орнамент, ви бачите, да, я зробила. Та орнамент, я не знаю, це неймовірно. Орнамент доповнила, да. Композиція у мене виконана по-разному. Тобто, есть вот такие вот розочки начинаются с середины композиции, да, то есть я вот делаю... І з серединки троянди, з середини квіти, тут пташки, ось на тих формах, які трошки є круглі, але пласкі, на них зображені жар-птиці з гарними такими квітковими хвостами. Ось, бачите, як вони виглядають, золотаві такі, прикрашені отак чорно-золотим кольором основи, і якщо буде світити дуже яскраво, блимати вогник на вашій ялинці, то ви побачите, як вона засяє і як ця іграшка буде відбиватися. Пані Лено, ви вже готуєте майстер-клас. Да, я от хочу показати, конечно же, успеємо немножечко, я розкажу. Значить, як створюються у нас от такі от цвіта, да? От шарик я принесла. От такий от, видите, он чорний. Он чорний, обычный, видите, вроде бы как такой, да? Не очень-то на вид вроде бы. Вот. А когда его расписываешь, уже делаешь в таком цвете красивом, и он выходит такой праздничный такой. С такой основы, с такой простой основы, але вы покрили эту основу черным, специально черную фарбу. Это без лаку спочатку основа. Да, ну я чаще всего же работаю на черном фоне, а черный фон можно вот так вот украсить. Угу. На чорному тлі можна зробити дуже гарні візерунки, але ж ви зараз знову взяли круглу форму, складну, для початківців то буде взагалі неймовірно. Але ж можна на ній показати, як ви поєднуєте кольори. У вас, я знаю, що складна форма і поєднання кольорів також. Я роблю і прості цвіта, да? А от тут я вирішила зробити многоцвіття таке додати. Потому что, не знаю, у меня вот такое настроение, вот новогоднее просто. Хочется уже скорее, скорее, чтобы наступил Новый год. Вот. Вы знаете, пані Олено, так, справді, ви створюєте цей настрій, що і оті кульки, ось ці форми, які ви принесли з собою, ну, ще ніде ніхто такого не робив. Ви вперше це показали. Я не знаю, чи буде хтось ще повторювати, намагатись спробувати. Ну, треба, щоб люди в нас теж мали можливість робити будь-що, так? Але ж це така авторська ідея, і вона притаманна лише одному майстрові, який може це робити. От я беру, значить, от такий цвіт. Зелений? Це англійська зелена, світла. І беру голубую ФЦ. Цереліум беру. Тобто їх багато різних, так? Цереліум іменно. Я змішую і роблю такий підмальовок. От. Значит, мы сделаем с середины композицию, такую вот розочку в серединочке нарисуем ее. Вот. Угу. Такой вот подмалевочек будет у нас. І ви ж нічого не малюєте олівцем. У вас все одразу пензликом. Да, і так да. влучно одразу. Да. Жодного неправильного руху ви не робите. Це вже такий досвід у вас є. А колись ви так могли олівцем намічати? Ну, звісно. Я навіть іноді намічаю. От, наприклад, птиць. Щоб вони так
ровненько, да, форма їх була, вот, ну, или где-то там, вот, буває. Такі крапочки, да, ставити, да, да, ну, це ж так, да, тільки щоб собі візуально помітити, де, да, що у вас буде знаходитись. А щоб так, отак уже розмальовувати, то, мабуть, вже такого не робити. Ні, звісно, я просто віжу, я вже віжу, я по формі смотрю і починаю виписувати. От дочка сказала, от, мам, ну, от зробили от такий, от, мені хочеться в такому цвіті, я віжу, от. І я сразу же раз, поняла, как она, что она видит и как она хочет. И она говорит, действительно, мам, ты угадала прямо вот это розовый цвет и фиолетовые сочетания. Я зараз, знаєте, пані Олено, покажу, як будуть виглядати разом із зеленим кольором варіації. Ось, бачите, зелений разом із синім і рожевим трошечки, от він може так виглядати. Це дуже гарне поєднання. Я ще, до речі, не бачила у вас такого ніжного кольору. Він такий складний і неймовірний просто. Я завжди стараюсь нове щось принести в студію і показати, і навчити, хто буде дивитися нашу передачу. Ми вам дуже вдячні, пані Олено, бо насправді це такий витвір мистецтва, якого дуже зараз рідко, мало можна знайти, побачити, бо кожен майстер, звичайно, хоче показати себе з свого боку особливо. І дуже добре, що майстри самі вдосконалюються. Вони можуть показувати такі форми, яких раніше ніколи не робили, а зараз от їм доводиться робити, тому що хочеться кожного разу щось нове. Ось так виглядає. З добавленням, да, цинкових білів. От. Тут два цвета на кисточку я завжди беру. Вот этот вот цвет зеленовато-синенький такой, да? Видите? Так, можно я его, бачу, да, можно его немного теперь больше взять. То есть вторая сторона розы будет немного синеватая такая, да? Від синеватый темного, такой оттеночек, да. До світлого чи як? Правильно? Да, да, від, да, темного до світлого. На ось пензлику вже 4 фарби. Я вже бачу 4. Так. Білий, так? Синій, да, зелений. И еще вариант синего з'явився. Да, да, да. Голубий. Серединочку мы сделаем голубым ФЦ, чтобы выделить. Угу. Ну, вот так вот. А скажите, будь ласка, вы переважно працюете в трех кольорах? Чи скільки їх у вас потім? Очень много. Багато? Да, ну, чаще всего там красный цвет, желтый идет, зеленоватый. Вот, голубой я смешиваю с желтым, получается вот такой темно-зеленый, красивый, сочный цвет. Ну, когда вот смешиваешь, более интересные цвета получаются. Не просто чистые там, чистым цветом, так, да? Звичайно, можно же создать краще лимонный цвет самим, да? Можно фиолетовый, я светлый, темный, питала. Все я знаю, такое, що ви, да, берете за основу три кольори, а потім з них робите там 20, 30, 40, да, от скільки, да, да, завгодно. Да, да. То есть не обязательно бежать в магазин и покупать там вот, от все цвета. Точно так же и с акрилом, да? Точно так же стоят дела. Вот. Не обязательно. Ты все это перемешиваешь, смешиваешь, и получается вот такая вот композиция. А да, вы потом же не можете повторить? Чи можете повторить? Точно такий самый колір? Можно повторить, конечно. Повторяюсь. От ви вже просто маєте такий досвід. А людина, яка ще не знає, їй треба, мабуть, записувати. Я там беру такий колір, може, такий, немножко такий. Може, трохи світліше вийшло, може, трохи темніше вийшло. От, от так, от, бачите, тут. Така щас гарна основа, да, вже виходить. І з неї, да, можна так, потім немножечко зеленоватенького додати, от тут, бачите, допрацювати. Так. Так. І поки я ви хочу, да, це розписуєте, я ще покажу те, що ми не встигли тут побачити ближче. Я покажу зараз іще два варіанти таких просто неймовірно гарних кульок. Це теж форми круглі, але тут вони пласкі. Ось так виглядають птички, так, жарптиці. Пташки, які прилетіли до вас на ялинку. Ось такі вони гарні, рожеві, разом з червоним поєднання. Тут фіолетовий теж і ніжний, із зеленими квіточками посередині, рожевими квіточками, і все це закладено у візерунок. Візерунки мають круглу форму, завершують форму і додають такого шарму до всього виробу. Зверху, звичайно, є застібка така. Ну, тобто, знаєте, така початок, кінець роботи, все це вже довершено і дуже гарно. Ось така от серединочка біленька з білів вийшла. Ага, ой, яка, да, гарна квіточка. Це буде троянда, так? Трояндочка, да. І, звісно ж, я хочу показати, як листочки робити фіолетові. Угу. Сюди у мене йде, опять же, голубой.
Так, і це немножечко голубого фіце, немножечко додати трошки фіолетового. Да. Ну, листочки це вже для тих людей, які, можливо, хочуть завершувати композицію, так, не тільки основу навчитись робити, а щоб іще були ті маленькі деталі, які завжди доповнюють основний елемент на вашій роботі. Пензлик треба брати різних форм, так? Тонший, у вас є тонесенький, як волосинка. Сьогодні я принесла один. Ну, можна ще додати прив'язочки. От я інтересний такий цвіт купила. Ну, це акрил. Розовая пудра називається. Не знаю, нічого собі. Да, от такі от всі смачні от, в этом году все таке мята, пудра, от такі даже названия самі по собі для мене от, не знаю, какой-то от какой-то прилив придають, да, і от я такі покупаю, видимо, такі цвіта, да. Ну, воно так і так і є, а як? Можна от этим от вот этой вот пудрой, красивым акрилом потом добавить вот такие вот прив'язки, вот эти прив'язки і вот эти орнаменты все виконані вот вот этим, вот оцією этим. Пудрою, бачите? Пудрою, і, да. І воно так виблискує. Я дивлюсь, щось таке особливо чарівне з'явилося в цих кульках. Якраз через те, що це свята, через те, що хочеться дива, обов'язково це видите, повинно бути. Такий красивий фіолетовий цвіт можна создати при помощі білил, при помощі голубого ФЦ і при помощі такої вот нової красочки кобальт фіолетово-темний. Кобальт вот, ще кобальт, додаємо. Да, кобальт. Тобто, бачите, у мене тут 5 цвітів лежить передо мною, щоб создавати вот таку композицію. Нічого собі. Создавати вот таку композицію. 5 кольорів, а ви з них зробили такі шедеври. Ну, просто неймовірно. Пані Олено, от зараз ми ще покажемо, мабуть, ось такі листочки. І вже на сьогоднішній день люди будуть мати розуміння, як створюються такі кульки. Щоб я не знаю, чи будуть листва у нас виділялась в композиції. Ми ж не можемо как бы, чтобы у нас слилась, да, вот эта вот композиция, угу. Мы немножечко добавляем темным, да, оттеночек такой вот. Получается от светлого к темному. Дуже гарно. Тобто, ось такий от у нас листочок виходить. І ваш пензлик, він прям сам по собі ходить вже. Так, да. Где-то світлеє, где-то темніє можна зробити. Пані Лено, ну, я думаю, що можна вже показати, як це виглядає. Дозвольте, будь ласка, подивитися ближче. Подивіться, яка гарна квітка. Як на мене, то можна залишати таку кульку і так. Подивіться, яка вона гарна. Трояндочка і листочки, які ось тут її відтіняють. Ось так створюються такі кульки, просто шедеври неймовірні. І ці кульки можуть, звісно ж, прикрашати ваше дивне свято, яке ви можете створити у себе вдома, спробуйте, якщо буде можливість, можливо, зробити отаку кульку, зафарбувати її в темне тло і потім далі зробити з неї вже гарний візерунок. Але принесла, треба довго вчитися. Принесла так? От шарик, да, такий от. О, який гарний. Це заключительний такий етап. Видите, здесь добавляється дуже багато елементів. Прив'язочки, точечки. Нічого собі, ягодки. Це от буде от такий. Ось да. Так буде виглядати потім ця кулька. Бачите, спочатку це основа. От я зараз покажу прямо тут. Дивіться, можна пані Олена повторила. Зелененького, салатового додати, там, цвіт м'яти можна додати в листву. Ну, і ось от, так вона може врешті-решт в кінці вже виглядати. Дуже дякуємо вам, пані Олено, за цей майстер-клас, за таку красу неймовірну, за відчуття свята, бо вже зараз ми готуємося всі і морально, і хочеться насправді дива, чарівного дива. Тому будемо з радістю чекати вас іще у нашій студії, вже, мабуть, наступного року, а в цьому році хочеться, щоб у вас все було добре. Спасибо. Щоб ви цю творчість не залишали ні в якому разі. А більше-більше створювали і, звичайно, дарували нам усім радість. Ну що ж, зустрінемось за декілька хвилин, не перемикайтесь.